Добрий день. Зараз вам покажемо, як прийти на свій Faberlic рачун. На зачатку треба вписати втипкати www.faberlic.com і будемо прийшли на главну урадну страну. На зачатку маємо все в русчині, і зато треба збрати державу Словенія, Сі і язик спрямінити в англійщину. Сюди маємо все в англійщині і беремо на логірування. Перша вирститься, треба внести реєстраційну штивілку. Реєстраційну штивілку, гесло і код до верифікаційського стодобіля на телефон. І ще додатно мати на емейлу. Друга вирститься гесло. Легко перевірити. Enter. Тут бо прийшло оконце, яке треба вписати верифікаційну коду. То само енкрат, ніколи ви не виставили. Сюди ваш рачун є активіран. І гримо спрямінимо наставити за доставу. Там, де пише Place Order, притиснемо другу вирстицю. І точка за доставу може бути там, де маємо клюкицю Collection. І наш наслов за доставу. Словенія, Любляна. Це совмісний лог 550. Ізберемо. Надалюємо. І тут маємо вирстицю за вписування артиклей. Така буде інформація за всякий зділок і легко приберете все, що вас займає.